Хмельничанин Микола Завадський каже, на грубість натрапив у аптеці. Вперше, за його словами, зайшов туди місяць тому та почув, як одна з працівниць ображає колег. Вдруге потрапив у цей же заклад, оскільки раптово захворів. Аптека знаходиться одразу на зупинці, тому й зручна. Хмельничанин запитав про ліки, а згодом про ймовірні пільги. І ось яку відповідь отримав. Я кажу, у мене от посвідчення ветерана праці, кажу. От. Посвідчення ветерана праці, кажу, може, якісь пільги є на ліки. Ваші пільги на цвинтарі в труні. Йдіть звідси. Бо я зараз покличу охоронця і кличу його. Охоронець, підійдіть, виведіть цього бомжа. У супермаркеті, меблевому магазині чи аптеці з хамством можна стикнутися будь-де. Одні називають це пережитком радянщини, інші – законодавчою недосконалістю. В управлінні торгівлі визнають, грубість у місцевих закладах – не рідкість. Мовляв, продавці – теж живі люди. Деякі заклади, деякі особи допускають свій настрій перекладати на покупця. Ми не могли не почути версію працівника аптеки, пані Людмили, яку і звинувачує у грубості покупець. Цього дня жінка не працювала, але колеги зв'язалися з нею телефоном. Він переконує, що запитав вас про пільги, чи він може ними скористатися. Ви сказали, що ці пільги в труні він може знайти. Це правда? Ні, такого точно не було. І за пільги в нас ніхто не питав, через те, що ми завжди говоримо фразу, що в нас немає пільг. При покупці трьох однакових позицій ви купуєте по оптовій ціні. Може це виробити як механізм відповіді клієнта. Так чи інак, але некоректність персоналу довести важко. Утім, можливо, переконують в управлінні захисту прав споживачів. Варто зафіксувати цей випадок за допомогою гаджетів, телефону або диктофону та викликати працівників поліції. Вони і візьмуть пояснення у продавця та споживача. Коли по гарячихся слідах, це все воно потім знадобиться. Бо потім, коли вже проходить певний період часу, дуже важко це доказати, вони зовсім тверджують інше, а коли приходить поліція і є ще свідки, і все це можна зафіксувати офіційно, от, то тоді можна вже доказувати цей випадок нашим споживачам, я кажу, і вимагати не тільки моральну, але й матеріальну шкоду. Микола Завадський одразу після інциденту звернувся на гарячу телефонну лінію харківської фірми, до мережі якої і входить ця хмельницька аптека. Там обіцяли розібратися. Для себе ж пенсіонер зробив висновок – у аптеку на зупинці Либідь-Плаза тепер ні ногою, бо каже, знайшов інший заклад, де персонал ввічливий та привітний. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.